Третій рік, власне, 2 роки в пілотному і третій рік вже такому більш інституалізованому форматі відбувається антидискримінаційна експертиза в рамках конкурсу проєктів підручників, які потім друкуються за державний кошт і потрапляють в школи, в руки наших дітей. І, звичайно, на початку, коли з'явився цей аспект в цьому, взагалі, в процесі підручникотворення, було багато і запитань, можливо, десь нерозуміння, можливо, навпаки, десь зацікавленості. І, напевно, що дуже багато людей хоче дізнатися, що це за експертиза, звідки вона взялася, як вона проводиться, ким вона проводиться, які проблеми виникають. І прекрасно, що в нас є можливість про це говорити і з боку структури Міністерства освіти і науки України, Інституту модернізації змісту освіти, який, власне, опікується цим конкурсом підручників. І з погляду громадськості міжнародних інституцій, які так глибоко залучені взагалі до процесу спостереження за дотриманням прав і свобод в Україні, в тому числі в освітньому контенті. Ну і від спільноти, так би мовити, вчительської. От я можу сказати, що протягом цих 3 років, напевно, що вся команда, яка творить антидискримінаційну експертизу шкільних підручників, зараз перебуває в тонусі, тому що щораз ми... Змінився підхід до експертизи і змінилося бачення її необхідності. Якщо згадати ситуацію, коли ми тільки перший рік починали, ми тоді взагалі цю експертизу, згадайте, не робили якимось нормативним, обов'язковим. Ми зробили її поза межами конкурсу, щоб не налякати ні видавців, ні авторів, що це таке. А після завершення конкурсу, після завершення експертизи, просто їм передали. І, звісно, тоді, коли це автори і видавці перший раз почули, що є така експертиза, подивилися експертні висновки, то реакція була, ну, з градусом великим. І великим через те, що ніхто до цього ці питання не піднімав. І абсолютно була впевненість у всіх в Україні, хто дотичний до підручникотворення, що з цим питанням у нас все спокійно, що все нормально, ніяких дискримінаційних питань в наших підручниках немає. А до предметної експертизи, яка вже ж давно, не перший предметна рік є, експертиза, таке ж було ставлення, чи спокійніше? Предметна експертиза, вона просто існує вже дуже-дуже багато років. Практично, оскільки існує так називаємий порядок надання грифів, то, що навчальна література має вся пройти експертизу, тут не виникає питання. А люди розуміють, що вона має бути, і розуміють, що будь-яка експертиза така, вона має на меті не, скажімо так, заробити підручник і будь-який посібник, а покращити, знайти якісь недоречності, недоліки, щоб можна було їх виправити. І до цього автори і видавці готові і розуміють, що від цього їх начальна література буде краще. Власне, який шлях? Як потрапляє підручник на шкільну парту? Спочатку оголошується конкурс Міністерством освіти, де виставляються певні вимоги. Тобто, який має бути підручник для того, щоб держава бюджетні кошти витратила на його друк. Далі приймаються проєкт, оригінали, макети проєктів цих підручників, і спеціально в комісії їх перевіряють, надають рекомендації, надають висновок, чи можна надати гриф монівський такому підручнику. І от, власне, на цьому процесі долучилися ще один показник, ще один критерій – антидискримінаційна експертиза, яка, правильно я розумію, цього року вже за положенням має не тільки дорадчий голос, а такий рекомендаційний. Ми перший раз ми говорили, це було поза межами конкурсу. В минулому році ми надали їй статус рекомендаційної, а в цьому році ми підвищили ще, скажімо так, на сходинку одну важливість цієї експертизи, прописавши в нормативних документах, що всі зауваження, які будуть висловлені під час даної експертизи, переможці, які будуть друкувати це кошти державного бюджету, вони мають їх врахувати. Тобто ми поступово піднімаємо важливість цієї експертизи, тому що різко поставити її, ну, можливо, навіть на перше місце, неможливо. Це ми викличемо абсолютно протилежний ефект. Але зараз, коли ми 2 роки працювали з експертами, ми їх готували, саме експертів, як вони мають дивитися на
підручник під час експертизи, то ми в цьому році перейшли до авторів. Ми зрозуміли, що нам краще не знаходити помилки вже в готових проєктах, а поговорити з авторами, з редакторами, які готують, щоб цих помилок вже було якомога менше на стадії підготовки проєкту. Ну і, напевне, про важливість свідчить те, що і експертиза, і робота з авторськими колективами, видавництвами потрапили в поле зору і міжнародних організацій, та? Що якби цей процес вбачається важливим в цьому плані. Так, ми дуже зацікавлені. Фонд народного населення ООН, ми одразу підключилися до цього процесу, ми побачили, що він на часі в рамках цієї реформи сфери освіти. І, в принципі, дійсно, у нас є дуже багато проєктів, які націлені вже на подолання гендерних стереотипів та подолання гендерно-зумовленого насильства, формування в суспільстві такого нульової толерантності до цього насильства. Але ми бачимо, що це настільки глибоко вкорінено в свідомість людей, що потрібно починати дійсно з дитинства, з маленького віку, коли ще формується свідомість, формуються цінності дітей. І тому ми були дуже зацікавлені у співпраці в цьому напрямку, щоб робити, як ви кажете, вже створювати такий антидискримінаційний контент підручників одразу, щоб він вже був сучасний, відповідав міжнародним стандартам і відповідав нагальним потребам. Щойно минула так серія тренінгів триденні для трьох груп, де були представниці і представники семи видавництв, тих, які друкують підручники шкільні, і це були там рівень редакторський, і авторський, і ілюстратори, і випускові редактори, то на початку тренінгів переважна більшість людей висловлювалися і навіть дивувалися, і говорили, що ну як це так, ми жили стільки років, ніякої дискримінації не бачили, в підручниках все було прекрасно, і тут раптом виявляється, що в підручниках є якісь вияви дискримінації. Причому, коли ми аналізували нормативно-правову базу, яка починається ще там від конвенції ООН, та, резолюції про права людини, законодавства уже власне українського про протидію різним формам дискримінації, про рівні права жінок і чоловіків, в аудиторії виникало запитання, чому ці роки міністерство цього питання не торкалося. Закони ж були вже давно і раніше. Чому тільки 3 роки тому міністерство в процесі підручникотворення згадало про те, що треба подивитися, чи нема в підручниках дискримінації? Ну, тут важко відповісти, чому так довго на це не зверталась увага. Ну, напевно, все ж таки всі вважали, що там все нормально. Тому що, як відкриєш підручник, якщо ти не обізнаний, як розпізнати цю приховану дискримінацію, то ти цього не побачиш. Тому, напевно, от була впевненість, що там все добре. От як автори, видавці ж, вони всі теж здивовані. Тому, напевно, і не було ніяких рухів. Наприклад, я знаю, що, здається, минулого чи позаминулого року ООН робило такий оглядовий звіт, проаналізувавши підручники в різних країнах світу і звівши докупи, показавши, як у підручниках шкільних, залежно від тих країн, де вони використовуються, залежно від тих проблем, які є в суспільствах, які є види дискримінації, це торкалося там і дискримінації за статтю, за віком, за расовою належністю, за мовною ознакою і так далі. Але, наскільки мені відомо, так глибоко, як це робиться зараз у нас в Україні, системний підхід, до якого залучені всі, власне, стейкхолдери, і міністерство зі свого боку, і міжнародні організації, громадське суспільство, самі видавництва, авторські колективи, які продукують підручники. Чесно кажучи, подібного досвіду в інших країнах нам не вдалося знайти. Я думаю, це якась така відбулася комбінація цих всіх факторів, тому що і дійсно суспільство стало більш готове до цих змін. Батьки, молоді батьки, вони більш сучасні, свідомі, вони багато подорожували, вони бачать, як це відбувається за кордоном, вони вже більш самі толерантні, вони бачать, що якийсь є дисонанс між тим, що вони, наприклад, як вони комунікують в родині, і що дитина може почути чи дізнатися в школі, що може відбутися оцей дисонанс дійсно цінностей. Я, власне, згадую, коли ця вся історія, із, треба прокоментувати з підручником щодо сімейних цінностей, власне, назва прекрасна. І я думаю, що ніхто не проти абсолютно сімейних цінностей, якби всі тільки за. Так.
Але коли заглибитися всередину, і це якраз було дуже добре, що ми в співпраці з Інститутом модернізації змісту освіти разом проаналізували, залучили незалежних міжнародного рівня фахівців до цього процесу, що він дуже багато наповнений різними стереотипами. Mm-hmm. І коли там прямо говориться, що там дівчинка, майбутня жінка і її сфера взагалі інтересів в суспільстві окреслюється виключно обслуговуванням членів родини чоловіка, їй надихати. Відмовляється в можливості, там, я знаю, особистісного розвитку. Можливо, погляд тих авторів, особисті, які написали цей посівник. Вони суб'єктивний. Так, да, суб'єктивний, абсолютно так, суб'єктивний. Вони виклали і вирішили, що це має бути погляд цієї України. І, власне, так ретроспективно, я думаю, що з того все почалося. Коли ми отримали хвилю обурення саме від батьків, які читали підручники, за якими вчаться їхні діти, і бачили там відображення таких застарілих стереотипів, які для дітей навіть закривають шкідливі, половину, так. Шкідливі, і які навіть суперечать чинному законодавству, так, і чинній так. політиці освітній, і так. політиці в сфері прав людини. Ну, можливо, це була, знаєте, та остання крапелька, яку через яка спривикла це, ну, скажу так, спричинила бурхливий сплеск, і воно пішло розвиватися. Ну, є ще багато прозвучало під час тренінгів, пам'ятаю, були чули різних таких іще пропозицій, як вдосконалити. І, власне, не так давно розпочався діалог, в якому беруть участь всі сторони процесу, бо раніше якось це було сегментовано, а зараз є можливість завдяки ініціативі Інституту модернізації змісту освіти в діалог включити всіх, кого хвилює це питання. Які ваші враження були від перших тренінгів? Мої враження, так дійсно, вони коливалися під час, як приїхали на перший день тренінгу, коли я побачила таку суттєве відторгнення в деяких учасників тренінгу матеріалу. І тим цікавіше було спостерігати, як змінюється їхнє бачення, як вони працюють над собою, як вони намагаються опрацювати матеріал, який вони отримали, і пропустити через себе, через власні парадигми, бо вони так само навчалися за іншими підручниками, за тими, в принципі, які в нас зараз є, які ми хочемо трошки модернізувати. От, і коли навіть під час обіду ми мали нагоду поспілкуватися, вони формальні більш обстановці, да, більш ослаблені, то мені було дуже-дуже цікаво почути оці саморефлексії від учасників, які казали, що Боже, я такі речі казала, я тільки тепер розумію, що вони, як вони могли вплинути на навіть на життєвий шлях цієї дівчинки, як я чи обмежувала її чимось, чи, наприклад, коли там хлопчик з дівчинкою там мали якийсь конфлікт, і я там хлопчикові навпаки казала, що ти ж не бій, вона ж дівчинка, її треба захищати, а не в принципі робити фокус на тому, що насильство – це взагалі неприйнятно, незалежно від того, ти хлопчик чи дівчинка, на кого воно спрямовано. Да. Це настільки дійсно глибоко в нашій свідомості, що це потребує деякий час. Тому дійсно було корисно, що це було триденний тренінг, що в них був цей час зануритися глибше в цю тему і через себе її пропустити, через власні цінності та свідомість. Ну, власне, от ми згадували на прикладах щодо того ж насильства. Опрацьовували на матеріалі тих підручників, які зараз в школі. Це і 8-й, і 9-й клас, які вже проходили експертизу, які там десь, до речі, за результатами здійсненої експертизи ми провели такий моніторинг, і виявилося, що 14% видавництв, до цієї кількості, які працюють і випускають підручники, повністю врахували рекомендації експертизи. В когось було бажання, не було можливості через часові обмеження, так, скажімо, через там певний процес потужності виробництва, не було вже змоги зробити якісь суттєві зміни. Але розбиралися з прикладами і наскрізно по всіх підручниках, якщо є якісь згадки про випадки насильства,
Завжди основними героями виступають хлопчики або чоловіки. Завжди так. Є приклад. Стереотип. Два хлопчики побилися через щось там, щось вони не поділили. І скрізь, якщо порушується дисципліна, якщо якась ризикована поведінка, завжди зображуються хлопці. І говорили про те, що дитина, працюючи з підручником, вона завжди себе асоціює з тими образами живих істот, які вона в підручнику бачить. І якщо хлопчик весь час бачить приклад, що такі ж хлопчики, його ж віку, весь так, час поруч... Так, чи ні? Да. Так, чи вже я гірше? Хоче, так, не хоче, да. Підсвідомо це записується. Вчитую, так. І точно так же закладається, скажімо, для дівчат зовсім інше. Дівчатка зображується завжди конформними, слухняними, які поступаються, охайними, які завжди, ну, от, ну майже неактивними. Пасивні. Більше пасивні, того, здивування викликало те, спеціально аналізували, наприклад, наскрізно задачі в підручниках там, з математики, чи, бо був аналіз і підручників 8-9 класу в рамках експертизи, і паралельно були переглянуті дуже багато підручників, зокрема для початкової школи, в світлі зараз реформи нової української школи. І помітили ми таку тенденцію. Майже ніде, ні в яких вправах, ні в яких задачах, хлопчики і дівчатка не взаємодіють разом. Якщо це Іванко, Петрик, Миколка, значить вони окремо щось там, чи моркву збирали, чи конструктор складали, чи книжки читали. Якщо це дівчатка, значить вони завжди діють окремо. Задачі, в якій би там Петрик, Миколка і Марійка, Світланка щось би робили разом, не знайшли. І коли наскрізно показали це авторським колективом, вони самі були вражені. От найпоширеніша фраза на початку тренінгу від усіх звучала: де там може бути дискримінація? Її немає, ми нічого поганого не можемо. В математиці так взагалі, про що ви говорите? І на завершення тренінгів ці ж люди, які ну, не могли уявити, де там дискримінація, говорили: слухайте, ну підручники – це реальне відображення тих проблем, які є в суспільстві. І як ми могли раніше цього не бачити, і що ж ми передаємо дітям, це справді… Вони всі просто не замислювалися. Ну, ми всі продукти, правда, всі, того, да, суспільства, того суспільства, в якому нас виховували, тому ну, вони і не бачили. Я думаю, що проблема ще в тому, що є дійсно така підміна понять і нерозуміння якихось базової термінології. Це гендер, що це таке? Це хто така феміністка чи фемініст? Так, бо дійсно, ну, люди іноді спекулюють цими поняттями, не зовсім розуміючи, що воно означає. І це в цьому криється проблема. Тому що, додам, що коли говоримо про дискримінацію, чомусь завжди на перший план виходить дискримінація за ознакою статі. Так. Її об'єктивно більше. Так. Вона найпоширеніша. Найпоширеніша, це правда, десь 87-92% в усіх підручниках вияви прямої чи прихованої дискримінації – це за ознакою статі. Але здивуванням для аудиторії на тренінгах було те, що виявляється в нас в підручниках багато дискримінації за ознакою віку. Наприклад, старші люди, це завжди дідусі, бабусі, вони завжди неактивні соціально, вони завжди хворі, немічні, сидять. Тобто побачити людину старшого віку, яка займається спортом, чи подорожує, чи виконує якусь важливу роботу, чи в якої є хобі, в підручниках фактично неможливо. Але це знову наше життя, буття. Приділяється знання. У нас, в принципі, в нашій країні людина, яка в віці, в переважній більшості своїй, вона не може собі це дозволити, вона цим не займається. Так же ж? Це виключення, коли людина гарно в віці, буде займатися активно спортом і так далі. Ми цим зустрічаємося, але це не є, ну, скажімо так, загально прийнятим. Але дивіться, ще от який цікавий момент. Та дискримінація за статтю в підручниках з природничих наук, коли згадується фізиці, в географії, якісь вчені, то у нас переважають чоловіки. А чому? А тому що тоді, коли були здійснені ці відкриття, закони сформульовані, жінка не мала доступу до якісної освіти, до вищої освіти. Це була дискримінація. І на сьогоднішній день ми в підручнику, представляючи цих вчених, ми не можемо
скажімо так, щоб у нас була гендерна рівність на рівні вчених. Але дуже багато є фактів, відомих на сьогодні. Тобто це історичні, знаходять. Ті ж відкриття робилися фактично жінками, але через те, що жінки були замкнені в просторі, вони приписувалися якимсь чоловікам. Але оце питання ми гендерну рівність не зможемо вирівняти. Так історично склалося, що от чоловіків тоді було більше. На сьогоднішній день, так. Вже у нас, скажімо так, такої нерівності немає. Можна пошукати. Да, так, і шукають, і знаходять. Оця експертиза, вона стала, скажімо поштовхом, щоб знайшли саме жінок-науковців. І саме цікаве, що коли переглядаєш підручники сучасні, не просто жінок-науковців, а українок. Так, це теж. І дуже цікаві факти з'являються. Ми про цих людей просто, навіть будучи фахівцем з даного навчального предмету, і не чули. Тобто скажімо, тут є такий теж плюс. Ейнштейн зробив свої відкриття за підтримки допомоги, власне, основний внесок був його першої дружини. І коли він отримав Нобелівську премію, він її повністю віддав. І це зафіксовано в листах, в їхньому листуванні, що вона його підводила. Да? Ейнштейна ми всі знаємо. Теж, який внесок зробила ця жінка видатна, так, і в розвиток його науковий взагалі в цій теорії, ми про це не говоримо. І на сьогодні є дуже багато відомих фактів, які розкопують фактично за листуванням, за свідченнями там сучасників в різних сферах науки, вони говорять, що це не зовсім правда, що в той час жінки нічого не робили і не робили ніякий внесок. Просто так зафіксувала історія, яку писали чоловіки. Да. І, власне, це те прекрасне поле, де авторські колективи якраз можуть дати новий свіжий погляд нашим сучасним дітям, що дивиться, підвести їх до критичного мислення. Такий був час. Жіночий внесок був. Просто він, як білим прихований. По білому, він прихований, він не представлений. Як ми можемо рухатися далі? Після проведених тренінгів нарікань жодного не було. Всі, хто був, з ким я спілкувалася, з представниками видавництва, авторами, були ж представники нашого інституту, тільки позитивні. Тобто люди більш розуміють, що є така експертиза, що таке дискримінація, і що дійсно, що вона є в нашій навчальній літературі. І ми маємо з нею, скажімо так, не те, щоб боротися, а щоб не допускати її. У нас же, крім експертизи підручників, іде експертиза взагалі навчальної літератури, яка йде через Науково-методичну раду міністерства. Можливо, нам варто зробити не такі, можливо, триденні, але якісь тренінги, якісь семінари для членів предметних комісій. Тому що, наприклад, здійснюючи експертизу не підручника, а посібника навчального чи методичного для вчителя з біології, експерт дивиться виключно на питання біології, методики викладення, щось таке. Але він абсолютно не звертає уваги на дискримінаційні питання, бо він не обізнаний в цьому. І він теж, дивлячись на даний посібник, вважає, що там все точки з цим питанням все нормально. Тобто ми почали з експертів по конкурсу, зараз ми перейшли на авторів і видавців, можливо, треба глянути ще на Науково-методичну раду. Є передбачений пункт, який зобов'язує міністерство розробити механізм чи структуру окрему, яка би опікувалася і визначила чітко, в який спосіб має відбуватися антидискримінаційна експертиза освітнього контенту. І одним з важливих питань буде саме спільне розпрацювання цього механізму. На тренінгах говорили також про те, що важливо за предметами зібрати авторські колективи, тому що, до речі, специфіка предметів. Чесно кажучи, специфіки великої, аж такої, дуже відмінної між 10-м і 1-м класом, просто за кількістю, може, виявів дискримінації через те, що перша початкова школа, там більше ілюстрацій, більше такого, там насиченість буде більше. Але от ці види дискримінації, як правило, це вона не пряма, і от все те саме, так, це все приховано, і вона за статтю, за віком, за інвалідністю, бо про людей з інвалідністю шкільні підручники взагалі фактично не згадують, а це якраз є і теж належить до дискримінації, то просили за предметами.
така була ідея. Я пам'ятаю, що були нарікання щодо саме вимог до оформлення цих підручників, чи можливо їх переглянути з точки зору саме для друку. За міжнародними стандартами, от є Конвенція ООН з протидії дискримінації щодо жінок, і була сесія 66-та у лютому 2017 року, вони надали декілька рекомендацій, деякі з них стосувалися саме освітнього компоненту, деякі з них з питань працевлаштування. І от Міністерство охорони здоров'я нещодавно вони скасували свій наказ 276, якщо не помиляюся, щодо переліку заборонених професій для жінок. Це тобто, взагалі такий архаїчний наказ. Так, чудово. І це має знайти відображення у підручниках, що тепер дівчата можуть бути там машиністками потягу, можуть там залучатися до металургійної, технічної сфери. Це дійсно дуже корисно, бо це потім вплине на їхні погляди, куди поступати, в який університет. А потім на їхнє подальше працевлаштування, щоб нарешті викорінити оцей так званий pay gap, різницю в оплаті праці чоловіків і жінок, які працюють на одному рівні, але все одно отримують менше через деякі показники. Він наразі десь в Україні 30% становить, і це дуже, дуже багато. Власне, від конвенції, від комісії щодо ліквідації всіх форм дискримінації щодо жінок до освіти в Україні було найбільше зауваження якраз з приводу програми підручників, які виявляють, передають якісь ці стереотипні речі. Тут, що дуже було таким великим здивуванням для людей, залучених до навчання, взагалі до цього процесу, що виявляється і в законі про рівні права, можливості жінок і чоловіків, і в законі про подолання всіх форм і видів дискримінації є постаті, які передбачають і адміністративну, і навіть кримінальну відповідальність за порушення цих законів. І, власне, якщо в освітньому контенті люди, які його продукують, допускається наявність і приховано, явно і, звичайно, там майже немає, десь поодинокі випадки, більше випадків прихованої дискримінації, в такому випадку може бути застосована от ця стаття по відповідальності. І, до речі, надходять листи від батьків, які починають піднімати це питання. Коли вони знаходять вияви дискримінації в шкільних підручниках, вони звертаються, зокрема, до робочої групи при Міністерстві з питань політики гендерної рівності, антидискримінації в освіті, із запитаннями, чому це має місце в підручниках і як вони можуть вплинути. І вони готові відстоювати права своїх дітей. Це чудово. Свідома громада. Так. Ну, найближчими кроками, мені видається, що безперечно налагодження діалогу, та, оскільки ніхто, ніхто ж направду не зацікавлений в тому, щоб дітям потрапили погані підручники. Ніхто в видавництві не сидить і не думає, як би закласти дискримінацію в підручник. Звичайно, всі за якісні підручники. Так, тільки за якісні, всі хочуть для дітей найкраще. Боків, тому це прекрасно, що всі разом відкрито об'єднуються до діалогу. Хочуть якби розібратися в цій темі. Єдине, що постає питання і правда фаховості рівня, і залученості кількості людей, які готові цю дискримінаційну експертизу зробити. Отже, якщо ви пишете підручники, якщо ви їх друкуєте, якщо ви їх читаєте з дітьми в школі, чи викладаєте тобто за підручниками. Тобто всі, хто стикається з підручниками в своєму житті. Так, може долучитися абсолютно до діалогу, всі, і це прекрасно, що він такий відкритий для всіх. Ну і ми дуже зі свого боку сподіваємося, що співпраця буде плідна і продовжиться, і що учасники тренінгу, які вже його пройшли, вони стануть як адвокатами в своїх регіонах цих цінностей і будуть поширювати цю інформацію далі. Так. Скільки цей процес займе часу, на вашу думку? Коли ми отримаємо підручники без виявів дискримінації? Ваші ставки. Ну, я думаю, що можна сподіватися, що в цьому році, ну, може, 100% не знаю, але її майже не повинно бути. От таке враження. Будемо сподіватися. Да. Будемо сподіватися. Дякую.